Понад півсотні обстрілів і більше 10 людей загинуло. Ще щонайменше 14 осіб поранені. Такою була минула доба для Харківщини. Харків же щоночі перетворюється на живу мішень. Від вибухів здригається кожен район мегаполіса. Постраждали знову житлові райони та квартали П'ятихаток, Салтівки, Олексіївки, районів ХТЗ, значить, Холодної гори тощо. Завчора у нас ми зафіксували, на жаль, 11 загиблих серед мирного цивільного населення, серед них 7-річна дитина. Вночі у нас обстрілювали зі смерчів, це буквально 1-2 залпи, і ракети летять дійсно до житлових безпосередньо кварталів, де немає жодної військової чи іншої там спеціальної, не знаю, інфраструктури. Через обстріли, згідно інформації від надзвичайників, за минулу добу сталося з 30 пожеж. Найбільша пожежа виникла о 10:30 у складській будівлі, що у Київському районі міста Харкова. Площа пожежі склала близько 1000 квадратних метрів. О 17:30 пожежа виникла у будівлі ангарного типу, що у Харківському районі області. Площа пожежі склала близько 600 квадратних метрів. Опівночі 11 квітня пожежа сталася на даху 9-поверхового житлового будинку у Основ'янському районі міста Харкова. Площа пожежі склала близько 200 квадратних метрів. З верхніх поверхів рятувальниками було евакуйовано двоє людей. Та окупанти вдаються до нових методів. Окрім парашутних бомб, тепер місто закидують мінами відкладеної дії. Їх виявили у понеділок в одному з районів Харкова, просто у житловому кварталі. Рятувальники закликають людей максимально дотримуватись заходів безпеки, не підходити і не чіпати їх. Щодо ситуації в районах області, то складним напрямком залишається Ізюмський. У звільнених селах на околиці Харкова силовики виявляють масштабні руйнування та факти знущання над мирним населенням. Російські війська спалювали заживо цілі родини. Я наведу два звільнених населених пункти – Мала Рогань та Вільхівка. Там фактично відбувалося те саме, що в Бучі. І спільно з прокуратурою вже відкрито кримінальні провадження і щодо зґвалтування, і щодо вбивств, і щодо крадіжок. Треба розуміти, та армія російська, яка була в Бучі, вона й у нас не інша, вона та сама. Це той самий менталітет, те саме виховання. Леся Кубелюк, Харківське Ізвістія.